Доброго дня, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На Хмельниччині від COVID-19 одужала пацієнтка з Летичівського району. Чернеця лікувалася у Хмельницькій інфекційній лікарні. Її одужання підтверджено двома негативними результатами ПЛР-досліджень. Зафіксовано в області ще один летальний випадок від COVID-19. Це 45-річний чоловік із Старосинявського району. Він перебував у Хмельницькій інфекційній лікарні. За останніми офіційними даними на цю годину, 5 травня в області 129 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 29 одужало, 7 – летальні випадки. Вчора на цю ж годину на Хмельниччині фіксували 119 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, найбільше хворих у Чемеровецькому районі – 28. Та на Тішині – 22. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Військового з Хмельниччини підозрюють у дезертирстві та крадіжці військового майна. Про це Суспільному розповіла речниця військової прокуратури Західного регіону України Юлія Галущак. За її словами, сержанту-контрактнику однієї із військових частин Хмельниччини оголошено про підозру у викраденні військового майна шляхом зловживання службовим становищем та дезертирстві. Юлія Галущак додає, за даними слідства, сержант з листопада 2019 року по квітень 2020 року викрадав військове майно, комплектуючи до радіостанцій та приймальних радіовузлів, і продавав його на ринку. Сума встановлених завданих державі збитків становить близько 150 тисяч гривень. Речниця каже, 24 квітня військовий самовільно залишив місце служби. Прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Наталія Сова Суспільному розповіла, 2 травня міськрайонний суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі територіальним управлінням ДБР у місті Хмельницькому проводиться досудове розслідування у цій справі. Відкриття першого на Хмельниччині музею ретроавтівок перенесли. У ньому буде представлений легковий транспорт 50-60-х років минулого століття, який колекціонує хмельничанин Володимир Ковальчук. У колекції є авто радянського виробництва та іномарки. Колекція налічує 64 автомобіля та 40 байків. Подробиці далі. Хмельничанин Володимир Ковальчук 7 років колекціонує ретроавтівки. Деякі екземпляри чоловікові дарують, таких вже 10. Деякі купує за власний кошт. Володимир розповів, з чого все починалося. Це був автомобіль «Москвіч 401». Зайшли по об'яві, і він зареєстрований як в Донецькому, місті Донецьк, а ми його забирали з Вінницької області, місто Бар. Наймолодше авто у колекції 1997 року випуску. Це «Форд», а найстарішій машині вже 81 рік. Найстарша, мабуть, вона і є найцінніша – це «Опель Олімпія» 1939 року випуску, німецький виробник. Вона унікальна тим, що, мабуть, вже і в Хмельницькій області такої моделі ми не знайдемо. А ціна вона тим, що вона дійсно… Від неї вся начинка від заводу виробника шостих часів. У цьому приміщенні у травні цього року мав відкритися перший на Хмельниччині музей ретроавтомобілів. Проте через карантин ремонтні роботи тут призупинили, а відкриття музею перенесли на невизначений термін. Створити музей ретроавтомобілів – це мрія, ділиться чоловік. Ми розпочали збирати дані автомобілі для того, щоб в майбутньому в місті Хмельницькому створити музей. Щоб як і в інших містах, і щоб на прикладі музеї бачити, як розвивався український автопром. Ми цього року нічого не можемо зробити, і, мабуть, не встигнемо зробити. Всього у колекції налічується 64 автомобіля та 40 байків. Це автомобілі 50-60-х років українського та закордонного виробництва – Німеччина, Чехія, Польща. Які саме, розповідає автолюбитель. У нас Вартбург німецький, Істербанк німецький, як музейні екземпляри. Є польська Варшав'янка, є російські Побєди. Все з часів Радянського Союзу. Є ГАЗ-21 «Волги», є ГАЗ-69,
4 моделі. От, і також запорожці, москвичі. Відколи розпочався карантин, реставрацію авто призупинили. Щорічний пробіг містом на ретроавто також перенесли. Катерина Шевчук, Андрій Гумений. Новини на Суспільному. Хмельницький. UA Поділля продовжує участь у національному марафоні на Суспільному із назвою «На карантині», який на Хмельниччині транслюється о 13:40 одразу після випуску новин. Марафон триватиме попередньо до кінця карантину. Щодня у будні з 12:30 до 16:15 із двома випусками новин на першому – о 13:00 та 15:00. Марафон транслюватиметься в ефірі усіх регіональних філіях Суспільного, у тому числі і на UA Поділля. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!